чому в космосі так холодно? В той час, як температура окремих космічних об'єктів, таких як зірки, може перевищувати позначку в десятки мільйонів градусів. Сьогодні ми з вами і відповімо на це цікаве запитання. Приємного перегляду, мої друзі! Мабуть, варто почати з найгарячішої з нині відкритих зірок під ім'ям VR-102. Вона знаходиться на відстані у 9800 світлових років від Сонця в сузір'ї Стрільця. VR-102 є кисневою зіркою Вольфа-Рає та є представником вкрай рідкісного спектрального класу зірок. Вона має високу світність і надзвичайно високу температуру, яка досягає позначки в 210 тисяч градусів за Цельсієм. І це тільки на поверхні. Яка ж температура вирує у її надрах біля самого ядра, залишається лише здогадуватися. Але це значення містить у собі чималу кількість нулів. Перейдемо ж до нашої зірки – Сонце. Найближча до нас зірка, яка відноситься до типу жовтих карликів. Сонце не є гарячою зіркою, ну, звісно, в порівнянні з іншими гігантами космічного простору. Але, незважаючи на відносно невеликі розміри, Сонце дуже гаряче. Температура його ядра досягає позначки в 15,7 мільйона градусів за Цельсієм, а поверхня, в свою чергу, розігріта до позначки в 5500 градусів, що чимало, погодьтеся. Тепер погляньмо на найближчу до нашої зірки планету Меркурій. Він знаходиться дуже близько до Сонця, на відстані всього в 58 мільйонів кілометрів. Але при цьому температура його освітленої Сонцем поверхні складає всього плюс 350 градусів за Цельсієм, що теж немало, звичайно, але, як ми пам'ятаємо, температура поверхні Сонця 5500, а найближча до нього планета, здавалося б, все ж таки не так сильно розпечена. Та й при тому, на тій стороні Меркурія, яка залишається в тіні, температура взагалі падає до позначки в мінус 170 градусів. І віддаляючись все далі від орбіти Меркурія, ми починаємо помічати, що температура навколишнього космічного простору починає все швидше опускатися. Земля – наш дім і третя по віддаленості планета від Сонця. Середня глобальна температура на нашій планеті складає вже всього приблизно 15 градусів за Цельсієм, з показником плюс, звичайно. Але при цьому на Землі залишається досить м'який і приємний клімат для підтримки життя. Це відбувається, тому що тепло поширюється нашою блакитною планетою через щільну газову атмосферу трьома способами – провідністю, конвекцією і випромінюванням. Коли сонячні промені нагрівають молекули в нашій атмосфері, вони передають цю додаткову енергію сусіднім молекулам. Це перенесення тепла від молекули до молекули називається провідністю. І це ланцюгова реакція, за якою навіть нічна температура все ще залишається відносно теплою навіть при зміні сезонів. Якщо продовжити віддалятися від Сонця ще далі, наприклад, до орбіти Нептуна, і виміряти температуру його верхніх шарів атмосфери, ми побачимо, що температура тут же становить всього мінус 220 градусів за Цельсієм. В чому ж причина такого слабкого теплового впливу нашої зірки на навколишній, навіть ближній космічний простір? І чому саме космічний простір, на відміну від тих же планет, все ще залишається таким холодним? Щоб дати відповідь на це запитання, друзі, потрібно зрозуміти, що таке тепло у загальному розумінні. Температура є кінетичною енергією частинок, молекул та атомів. Грубо кажучи, чим гарячішою є речовина, тим швидше рухаються або коливаються її атоми, а чим вона холодніше, тим і рух повільніший. Якщо хаотичний рух атомів припиняється, вони утворюють упорядковану структуру, займаючи чітке положення у вузлах кристалічної решітки. Це і називається абсолютний нуль, який становить 0 градусів за Кельвіном або мінус 273,15 градусів за Цельсієм. Коли температура наближається до цієї позначки, починають відбуватися досить незвичайні явища. Наприклад, згідно з дослідженням, опублікованим у 2017 році в журналі Nature Physics, у таких умовах світло стає рідиною, яку можна налити в контейнер. У лабораторії холодних атомів НАСА дослідники навіть стали свідками існування атомів у двох місцях одночасно. Як ми знаємо, космічний простір є вакуумом. Космічний вакуум, в свою чергу, не є зовсім порожнім, звісно. Адже навіть у міжзоряному просторі існує по 5-10 атомів водню на кубічний сантиметр.
Тим не менш, молекули газу в глибокому космосі надто розріджені і знаходяться далеко одна від одної, щоб регулярно стикатися та передавати енергію. Таким чином, навіть коли сонце нагріває їх своїм інфрачервоним випромінюванням, передача тепла за допомогою провідності неможлива. Але давайте підемо ще далі. Чим сильніше ми віддалятимося від сонця, тим температура в космосі буде дедалі нижчою. Поверхнева температура Плутона вже буде досягати позначки всього в мінус 240 градусів за Цельсієм, що всього на 33 градуси вище за абсолютний нуль. Якщо ж продовжити рух далі і дістатися таки до міжзоряного простору, можна відчути справжню температуру космосу. Тож наскільки там холодно? Відкритий космічний простір має температуру 2,7 градуса за Кельвіном, що становить близько мінус 270,45 градусів за Цельсієм. І це неймовірно холодно. Але давайте ж, друзі, нарешті дізнаємося про найхолодніше з нині відкритих місць у Всесвіті. На відстані в 5000 світлових років від Сонця знаходиться протопланетарна туманність під назвою Бумеранг. Вона за рахунок великої швидкості викиду молекул газу змогла поступово охолонути до рекордних мінус 272 градусів за Цельсієм або 1 Кельвіна, що робить її найхолоднішим відомим місцем у Всесвіті. Всім дякую за перегляд, дорогі друзі! Прошу вас залишати коментарі та підписуватись на канал. Ваші схвальні пальці вгору допоможуть просуванню каналу та мотивують мене для створення нових цікавих відео.